Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 4 червня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. В цьому коротенькому відео хочу розповісти про таку культуру, яка, по-перше, зовсім не потребує ніяких обробок, по-друге, не потребує ніяких підживень. Ну а по-третє, ця культура, просто її так берете, весною саджаєте, а літом, десь в червні місяці, середина червня, приходите і збираєте чисто екологічний врожай. Вона дуже врожайна за одною умовою. Якщо це класні сортові дерева. Якщо якась дичка, яку впарюють на ринку, то, звісно, ніякого нормального врожаю ви не отримаєте. Якщо він не буде, буде така дрібна-дрібна. А це в нас шовковиця крупна. В мене є два сорти, які подоносять. Це чорна шовковиця, чорний гігант і так само біла крупноплідна шовковиця. Зараз я покажу, яка загрузка має на цей час. Не перемикайтесь. Так, ось, друзі, отакі листя, дуже великі, такі насичено зелені, має шовковиця біла крупноплідна. За цими лопухами, чесно кажучи, не видно і врожаю. Але зараз я вам покажу. Вона ще зелена. Вона буде трохи пізніше. Ось, дивіться, загрузка, ну, дуже врожає, дуже багато. Просто що листя, що шовковиця зелена, і, ну, погано вона так ховається. Ну а так, врожай класний. Я всім рекомендую оцей сорт, як би показати, щоб було видно. Ось, під листям її просто тут, просто... Капець багато. Чорну більш видно, коли вона дозріває. Її видно. А біла, вона така ховається у листях. Ну, сорт врожайний. І вона крупна, такі як дозрівають, як грабаки. Зараз покажу чорна. Чорна відрізняється по листю. Це така темно-зелена. А ось в нас чорна. Чорний гігант. Тут лист такий, він і не жовтий, ну такий більш світло-зелений і трохи менший. Ось давайте зірвемо. Це на чорній, ось. А ось лапухи для зрівняння на білій. Ось давайте. Опа. Так, для зрівняння. Ось отак. І по кольору, і у білій шовковиці дуже такі листя крупні. Так, ну і врожайність давайте по чорній. Я думаю, що чорна більш врожайна, ніж біла. По розміру, в принципі, вони схожі, але деякі окремі на чорній шовковиці теж трохи більші. Я вже показував не один раз про ці сорти. Є відео, ну і в цьому році так само зніму, покажу. Дуже класний врожайний сорт, що чорний, що білий. Хто полюбляє шовковицю, хто не хоче бавитися з обробками, просто прийти зібрати врожай якісної шовковиці, можете звертатися, я буду реалізовувати черенки для щеплення на літню окульовку і так само на зимову. У мене хлопці брали на окуліровку ось чорну шовковицю, оцю, то вже в питомнику були поодинокі плоди. Хлопці були вражені, що вона зразу входить в плодоношення і дає дуже класні великі плоди і смачні. Ну, загрузка в неї дуже класна. У мене два дерева чорне і одне дерево біле. І зараз покажу ще чорну. Це в нас така тут красота, прям колорічки, ось ще чорна. Вона ще зелена, а вже плодяки такі крупні. Я їх тримаю, щоб вони були невисокі, щоб можна було без дробини долізти. Що хочу сказати, ніяких обробок, ніяких підживлень, ніякого поливу ця культура не потребує. Просто посадили і все, і маєте щастя. Це для культура для лентяїв, м'яко кажучи. Хто хоче просто прийти, пощипати і нічого не робити. Оце якраз те, що
Те, що вам доктор прописав. Ось якось так. Так що, таке невеличке відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.